this holiday stay. Перший раз я приїхав до Остапа в Карпати. Мені було 19 і 14, але то, що було так, якби, я не розглядав її як якусь пару, бо то була на той момент така дуже колосальна різниця. Десь пройшло 2 роки, мені було 21, їй 16. Ми мали з Остапом їхати в Карпати на лижі. І я казав Остапові, щоб він взяв малу сестру. Він мені сказав, будеш тоді сам з нею возитися. І я возився вже з нею. А оці друзі, то фактично так в Ярка і лишилися дотепер. А оце він познайомився з Жекою, це є Ярка однокласник Остап. І вони вчилися в одному класі, і фактично через того Остапа Ярко і познайомився з Жекою. І так вони вже і кумами стали, і так далі, і вони далі підтримують такі гарні відносини. А то вже Ярко, одна з перших знімок Ярка і Жеки. Оце одна з перших фотографій, як вони ще тільки десь почали зустрічатися. Це також я вам колись розповідала, що Ярко мало 3 весілля не мав. Чи не розповідала, ні? Він вам теж не хвалився. А він зустрічався з Жекою. Жека жила на Науковій. І десь він її там вічно відпроваджував. Потім по ночах вертався. А ми вже з Орестом часто тут ночували, тому що мій тато вже був такий не дуже повносправний. Бабця тут жила. І ми, ночували тут. Ярка нема, мобільних нема, як то звичайно. Я до півночі не сплю, поки він на стаціонарному не появиться, чи він вже вернувся, чи не вернувся з тої Наукової, як це там було. І я кажу, знаєте, що ви вже краще живіть разом і не швендайтеся по дочах, по тих всіх наукових і по тому всьому. І тоді ми зробили таке якби заручини. І вже після тих заручин вони вже почали мешкати разом. Заручини то вже було так, як перше весілля. Урочисте таке було якийсь обід, і вже після того Ярко попросив руки в Жеки, і так же вони почали з того часу жити разом. 10 лютого вони цивільну розписку зробили. Але Жека все одно ж хотіла білої суконки, а нормального весілля, якось там то сьо. 14 липня вони взяли церковний шлюб. Це було в церкві Ольги Єлизавети на Привокзальній, на тій площі Кропивницького. І вже Жека собі таку суконку зробила, як хотіла. І вони ту церкву тоді так гарно прикрасили, такими квітковими композиціями. Це ж було така ще дивовижа на той час, ці квіткові композиції. Тобто з цього висновок є, що ми, напевно, є прихильниками ранніх шлюбів. Так. Що це не варто затягати до такої закостенілої зрілості, коли ти вже повністю сформований, маєш такий стійкий, оце так має бути, а коли той партнер теж вважає, що так має бути, то тоді це вже починаються, оце притирання, як на мене, це і дуже складно вже. Там мусять бути почуття, емоції на першому місці, а не твереза оцінка, зваження аргументів. Це вже є, то так колись казали, шлюб з розрахунку. Воно може не так, бо там емоції завжди мусять бути. Але, як показує наш досвід... Бо ми одружилися в 20 років також. Ми також. З одного класу. Так. У нас також ранні стосунки, в сенсі, в 20 років ми вже одружені були. В неї було дуже багато зацікавлень. І вона все життя себе шукала. Від парфумерії, йоги. І могла самореалізуватися, власне, не тільки як жінка, як мама, а як і в кар'єрі. Це для мене було важливо. Напевно, дуже є прекрасно то, що Ярко її завжди в цих речах підтримував. І, я собі думаю, напевно, є багато людей, які би сказали, гей, камон, ти не можеш визначитися, давай вже щось обери.
Натомість він завжди її дуже підтримував, власне, в пошуку. Ну, так ніби, мені здається, він її заохочував до того, шукай, все окей. Ну, типу, пробуй інше. Мені здається, завдяки його підтримці їй вдавалося вибудовувати, ну, не просто спроби, не просто камон, давай я спробую нову професію, а їй вдавалося дійсно досягати успіху в тому, що вона робила. В травні 24-го вона була на курсах в Грасі, де був такий перший етап, ну, такий глибший етап в навчанні по парфюмерії. І, власне, в вересні минулого року вже були всі квитки куплені на, по-перше, на виставку у Флоренції з парфумерії, і, по-друге, вона мала їхати в Париж на навчання. Навчання було зв'язане теж з парфюмерією, але з якимось маркетологічним глибленням в це. Ми зустрілися, і вона з собою в торбі притащила парфуми. Ну, знаєте, не кожна жінка з собою в торбі приносить парфуми, і причому вона починає це все показувати, каже, а от, і ти так думаєш, боже, це так круто, коли людина так занурюється в якийсь предмет і досліджує його. Перше заходили парфуми Жеки, потім заходила Жека. Це дівчина, бо її навіть жінкою було складно назвати, яка завжди була настільки зі смаком вдягнена, настільки харизматична, з прекрасним макіяжем. Бо крім того всього, вона фантастичні робила мейки. І це був навіть один період, коли вона цим заробляла. Навіть якщо ми з'їжджалися і щось святкували, то всі чекали, в чому Женя прийде. Таке враження, що, і це гарний момент, насправді, вона так це робила елегантно, що в якийсь момент вечірка могла крутитися навколо неї. Там вечір якийсь там, чи там. І це було не про те, що, о Боже, як це так, а навпаки, ну це клас, ти просто насолоджуєшся і дивишся. Ми збиралися дуже часто, в нас така була збита компашка, і дуже часто ми збиралися, власне, в Жеки і в Ярка, тому що їхня квартира – це було просто таке місце такої туси, бо це завжди було дуже атмосферно. Жека фантастично готувала, розбиралася на всіх видах вина, і не тільки, ну, бо всі знають, як фантастичну парфумерку, ну, в винах вона розбиралася не гірше. Наприклад, зовні. От для мене Женя завжди була такою легкою повітряною, то от так вона і в житті, і спілкувалась, і говорила, і так себе вела на кухні. Вона прохала. От на кухні ми приходимо, всі сидять, п'ють вино, а Женя отак от наярює кола по кухні. Тут вона тобі вино налила, тут вона вже зробила якийсь неймовірний салат з баклажаном, залила і та каже, я ж вас не чекала взагалі. Я зараз тільки брауні дістану. І це так, а що так можна було? Отака легкість. І я колись їй порівнювала, кажу, ти знаєш, ти мені нагадуєш француженку. В мене іноді відчуття, що Жека десь в себе в голові створила десь вже такий свій власний ресторан. І от ті блюда, які вона готувала, насправді вони з того меню. Просто щоб воно що так не до кінця в нашому світі реалізовано. Вони завжди були інакші, завжди дивні, дивовижні, я б сказав. Але завжди смачні. Ми часто грилювали на балконі. Тобто в мене був такий електричний гриль, і ми часто просто на балконі робили гриль. Деколи стейки, деколи просто якийсь там шашлик, деколи рибу. От. Це було, ну я би сказав, теж ритуальні речі, так? Тому що це було от готування. Це було теж спосіб проведення разом часу. Женя була такою мамою, що я завжди її подивляла, правду сказавши. Вона завжди так розуміла своїх дітей, і вона завжди в будь-якій ситуації їх відстоювала. І мене завжди подивляло, от як вже Міля зі своїми тими малими проблемами, щось їй там оповідає, щось їй жаліється.
І Женя абсолютно на повному серйозі її вислуховувала, всі її жалі, всі її ці претензії. Ніколи вона не сварилася. Я жодного разу не чула. Просто жодного разу. Завжди дуже уважна. Так, Кітю, зараз, звісно, ми все це порішаємо, все буде хорошо. І я тоді, пам'ятаю, сижу, думаю, боже, скільки терпіння в цієї жінки. У нас було та ритуальна таке добирання до відпочинку. Це переважно було в машиною, і то було 2 дні. Так, це було весь час біля 2000 кілометрів. Так, і це ми виїжджали і їхали 2 дні до відпустки. Ми десь там в ковідні часи то не можна було їхати, або було складніше їхати автівкою, то ми поїхали власне в Туреччину в готель. То діти сказали, що то не рахується, що це оцей переліт і зразу в готелі, це воно не так, як воно має бути. Має бути 2 дні до відпустки. Ота дорога, це такий теж ритуальний, цей, який в нас був присутній в відпустці. В нас є таке місце в Греції, де ми за останні 10 років, напевно, були 6 разів. Тут таке грецьке село, де нам, напевно, було найліпше. Ти туди приїжджав як до себе на дачу. Це те, що я завжди Дарусі казала, що я хочу мати таку сім'ю, як в неї, як її сім'я, як тато любить маму, а як мама любить тата. Я такі сім'ї насправді, чесно, ніколи більше не зустрічала, ніколи раніше, ніколи зараз не зустрічала. Щоб настільки там панувала любов, підтримка, вміння з складних ситуацій вийти розумно, це не кожному дано. Вони були дуже-дуже гармонійною парою. І в них був той вогник. Не виходить! Тобто я ніколи не бачив, щоб вони про щось домовлялися, таке враження, що вони домовлялися в думках. І вони підхоплювали одне одного, не змовляючись. Що для мене ця пара, як приклад пари, яка пережила дуже багато, і от вони вже нарешті як єдиний організм. Як батьки, вони, напевно, були дуже залучені в життя своїх дітей, і, напевно, теоретично це здавалося би очевидним, але насправді це рідкість. Якщо говорити про якою була сім'я, якщо би так можна було сказати, то перше слово, яке, напевно, приходить мені до голови, це дуже цільно. Попри те, що не можна сказати, що вони були спокійні, вони всі 5 вони досить експресивні. Але при тому, що іноді в них панував абсолютний хаос між собою, в цьому всьому були якісь дивні закони порядку. Це було дуже часто видно в якихось мандрівках, де ми разом їхали, і ми десь разом пакувалися або розпаковувалися. І в якийсь момент мені здавалося, що, боже, який хаос, що тут відбувається. А потім в наступний момент гоп-гоп-гоп, і все на своїх місцях. У нас була гастровечеря в студії, і Женя з Юрко були в нас в студії. І вже там якась година комендантська, треба було роз'їжджатися. І я кажу, що ви там викликаєте таксі? А він каже, ні, за нами зараз заїде Ірина. Приходить Ірина, і це треба було таке враження, що вона прийшла за дітьми. Тобто, виглядало так. Типа, що ви там, батьки, вже нагулялися?
вже якби час, я за вами приїхала. Взагалі ми з Іриною познайомилися по-моєму, на 3-му році навчання в художній школі. Вона з віком стала набагато відкритіша. Оце такий тип людей, який буде мовчати, а потім вона скаже якийсь один смішний жарт, і всі тупо валяються. Now, there is one thing for the picture. Загалом ми з Яркою познайомилися, коли я прийшла стажуватися в молодіжцентр Львів. Це там я прийшла на посаду адміністраторки. І Ярка також була адміністраторкою. І перший день я приходжу, ця людинка з таким пафосним обличчям на каблуках. Підходить така, отут, так, все. Якщо що, я отам, підходь. Я сиджу, думаю, да, явно не будемо подружками. Це людина завалена 3 проєктами, айтішкою, якісь справи по дому, з скеледром, з сестрами ще зустрітися, але ти пишеш, Ярко, у мене халепа, мені треба то-то, то-то. І вона така, та, зараз, звісно, да. Ярка каже, якщо у тебе немає часу, ні, у мене є завжди час. В неї не було робочих годин. В неї робочий день починався тоді, коли вона вставала, і закінчувався він тоді, коли вона лягала. Тобто вона працювала абсолютно весь час, і вона просто горіла цим, воно їй скажено подобалося. Коли біля тебе поруч людина, яка настільки просто горить тим, що вона робить, це страшенно надихає. Ну, я застала момент, коли от Ярка переходила на посаду проєктної менеджерки в Львів молодіжна столиця, офіс. І вона прям реально пробивалась туди. Потім, коли вже вона перейшла на цю посаду, вона прям, ну така, бізнес-леді стала. Виросла в своїх професійних скілах. І, звісно, змінилася оця подача себе. От там і айтішка, і проекти, і за кордони на обміни їздить, і там країну представляє, і молодіжну столицю статус купа знайомих знайшла в Генті, привезла сюди. І тому статус молодіжної столиці зараз став статусом пам'яті Ярки. Ярка в дружбі була така дуже активна. І цікавий факт, що у неї було, це 10 разів на день вона підходила і казала, я скучила за тобою. Ми з Яркою пили пиво, там сміялися, з усіма спілкувалися, і потім вона одразу в ніч сказала, все, сорі, я тут з вами потусувалась максимально, зараз я їду на потяг, п'яна, на лижі зранку. І зранку в кружечок, як вона під цей шолом фарбує оці вії. А що, я вже готова. Ну, майже. То Ярка любила скеледром, вона постійно на скеледромі. Постійно лазить, там десь баблики звідти, компанія скеледромівська у них. Ярина Емільку водила на скеледром. Типу, захотіла, і це була її ініціатива, і вона тим займалася. Вставала зранку в неділю і брала Емільку і йшла на скеледром. Скажи свої враження. Не знаю. Та ні. Вау, полізла! Дарку, наприклад, Ярина вчила водінню. Тобто то вже десь там вони їхали на якусь площадку, і Ярина Дарку вчила їздити на автівці. Ще просить зняти відео, що вона запаркувалась. Прошу дуже. Щасливо втисне на шибу передню. У нас був в Урбан-кемпі, проводили, там у нас живуть ВПО, і для всіх наші місцеві колеги вирішили показати, що таке свята вечеря. Бо я, наприклад, теж не знала, у нас такого ніколи не було. І ми з Яркою сиділи, і їй якраз бабця пише, що там, Ярина, коли ти будеш. А я кажу, Ярка, ми що, не підемо далі гуляти? Вона така каже, ні,
Каже, а ти кудись йдеш? Я кажу, та куди? Кажу, я додому, кажу, у мене родина вся, кажу, за кордоном. Він каже, так давай ти з нами поїдеш, покажемо, що таке справжня галицька свята вечеря. Я кажу, добре. Ярина дуже інтегрувала то в себе. Для неї ті традиції сімейні, що діялося в той момент, коли всі з'їжджалися, ходили, вона надзвичайно то якось Цінувала, себе так. цінувала. Вона найбільше цікавилася взагалі предками. Традиції були які? Ну, що на всі свята, то ми завжди збиралися. Як завжди, то була суматоха, тому що Так. купа роботи, купа того всього. Вони приїжджають ще зі своїми якимись там голубцями і так далі. Але найбільше, напевно, що так для мене було цікавим, і не то, що цікавим, але таким теплим спогадом, це, напевно, ліплення вареників перед святим вечором. Вони тоді всі збиралися коло того столу, і хтось там розтачував то тісто, вони всі ліпили, але під час того всього то йшли якісь спогади, якісь розмови, якісь щось там. Ну, то все було якось зі сміхом, з якимось тим. Орест і Іра, які її завжди огортали в то свято, так? Часто проводили тижні на кухні перед Різдвом чи Великоднем для того, щоб забезпечити той святковий стіл. Кухонна насолода – це те, що супроводжує ті всі наші сімейні свята. Дерево – це професійна робота мого тата, тому що тато був адвокатом. І то формувалися спадкові справи. І коли оформлялися спадкові справи, а то, звичайно, приходили з Америки, з Канади, то тато мусив скласти таке дерево, щоб знайти всіх потенційних спадкоємців, з'ясувати, хто живий, хто не живий, і на кого той спадок мав розповсюджуватися. Він то робив в кожній справі, я мав їх сотні. Тут є Франкова родина. Ну, з Франком це там, то навіть не з Франком, то з жінкою Петра Франка є. Син Франка Петро був одружений з Ольгою Білевичів. Тут є фактично від найменших, то є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 поколінь. 7 поколінь то тих, що відомо, хто то є. Козак Ірина, Ярко Зоряна, Ярко, Жека, і отут є 4 дівок. Це є Ярина, Дарка, 3. Кажу, 4. Жеку зарахував. А Даруська це такий. У мене таке якесь відчуття, що вона ще в цьому світі вона вже була янголом. Це просто ота щирість, та посмішка, яка просто не сходить з вуст. Є така просто дуже стандартна історія в нас в сім'ї, яку завжди розповідаємо і дотепер. Це про нашу поїздку в Болгарію, де ми ходили всі разом на обід. Дарка з нас всіх була найменша, і вона викликала просто якийсь такий дивний захват у всіх офіціантів. Їм всім хотілося щось їй принести, додатково якось її там посадити, поправити, щось їй ще дати додатково. Ми всі тоді дуже фанатіли від гострої їжі, і ми замовляли гострі болгарські перці, які болгари називали люта чушка. І коли офіціанти підходили до Дарки, вона знімала бучу, вона їх виганяла, проганяла, кричала на них. І в якийсь момент цей термін гострого перця та люта чушка, він зачепився до Дарки. Ми її почали кликати люта чушка. І на якийсь час це до неї це було дуже гармонійно. Це про те, яка вона була в дитинстві, і те, що дало їй дуже сильний, гарний поштовх надалі. Це не зважає на її м'якість, це не зважало на її прекрасне почуття гумору. Це просто коли вона відчувала якусь трошки несправедливість, трошки якийсь перекос десь в відносинах, вона була страшно чутлива до того, і вона часто виявляла себе тут зразу в такій яскравій емоції. Дарка була командиром. Вона була єдина в їхній родині, яка
знала, що вона хоче і що треба. Починаючи з якогось там віку 15-16 років, вона єдина, яка тверезо собі уявляла, що буде зараз, що буде наступних 2 години, що буде завтра. Вона мала ту здатність передбачити. Всі решта абсолютно. В Дарусі були особливі стосунки з сім'єю. Вони мені ще з перших класів дуже сильно різнилися на фоні інших, тому що сім'я в неї завжди була на першому плані. Що стосовно її стосунків з сім'єю, в початкових класах запам'яталося тим, що всі на день народження приносили якісь тістечка і так далі. І всі самі їли, типу, чим побільше хотіли з'їсти, а Даруся завжди відкладала. Каже, можна, будь ласка, ще для моїх 2 сестер? І вона відкладала це, несла до хати ці маленькі тістечка, бо вона хотіла їх потішити. І в цей момент це була, напевно, перша така ситуація, яка мені от згадується, де показується, наскільки сильна любов вирувала між людьми в цій сім'ї. Даруся дуже злостилася, коли, наприклад, от вони щось вирішували, що ми так робимо, а в неї це не було заплановано. Так, то її... І це вона в мене виносила. вдалася, бо Отут в мене одна дошка з планами, тут в мене інша дошка з планами, тут в мене 30 блокнотів з моїми планами, і на все це є своя окрема система, свій окремий шлях, своє вирішення. Все оце вона дуже любила прописувати, і їй це справді допомагало. Вона завжди працювала над собою, вдосконалювалася. Їй завжди було мало, вона завжди хотіла більше. І вона не просто хотіла більше, вона робила для того, щоб в неї було більше. І в неї виходило. Вона викладала українську іноземцям. Було це бачення того, що треба діяти задля майбутнього, і мені здається, одна з її теж цілей бачень – це було те, що потрібно розвиватися для майбутнього. То навіть та сама акторська майстерність чи культурологія, я думаю, що культурологія тут не просто так. І мені здається, вона хотіла доносити якісь месенджі про українців світу, чим вона вже, в принципі, і займалася. Даруся дуже любила записувати довгі голосові. Це могло бути там по 10 хвилин, просто про якусь банальну штуку, як вона там сьогодні прокинулася. Але це було завжди цікаво слухати, і ми завжди з нею були на зв'язку в цей період. Мене в Дарусі це якось і приваблювало, скажімо так, що з нею дійсно можна обговорити все. З нею можна говорити про зірки, з нею можна говорити про серйозні ситуації. Теж та річ, яка її насправді дуже вирізняла, справді це вміння самовиражатися через одяг і якісь конкретні образи. Я якось організовувала в себе костюмовану вечірку, пов'язану з картами Таро. Кожна людина проходила тест і по тій карті, яка я їй вибивала, робила образ. Вона змайструвала собі сама обруч, який був весь в блискітках, і на обруч були такі наклеєні, не знаю, що це було, але якісь палички, які справді робили з неї таке сонячне сонце. Вона сама по собі завжди випромінювала добро, випромінювала якусь радість. І вона мені дійсно асоціюється з таким сонцем, таким світлим, яскравим сонечком. Є альбом, який ми дарували Дарусі на 15 років, на день народження. На кожній сторінці є як і фотографії, так і наші побажання особисті для неї. Це був подарунок на 15-й день народження, і згодом, як ми побачили, вона почала доповнювати цей альбом. У нас з нею була така традиція. Ми дуже любили ночувати на батуті. Ми ночували так на батуті, ми збиралися, ми співали, ми говорили по душам, ми обговорювали абсолютно все. Вплоть до того, як ми хочемо назвати своїх дітей. Тобто, одним словом, на батуті у нас дуже багато яскравих спогадів. Ми любили там лежати, просто обніматися і говорити про все на світі. Якось так завелася ця традиція.
Ми святкували моє день народження, і Даруся запізнилася. В неї була така властивість запізнюватись. І вона запізнилася щось на 3 години, але вона влетіла на цей день народження так яскраво, що вона вийшла зіркою цього дня народження. Просто її всі згадували кожен день, при кожній нашій зустрічі з компанією, і всі згадували, всі чекали, коли прийде матч, тому що після мого дня народження ми їй дали таке прозвище матч, тому що вона така малесенька, але така сильна, вона там і на розборки пішла. І після того, як ми збирались компанією, а ми збирались на той час дуже часто, всі такі, коли буде матч, коли прийде матч. І коли вона заходила в там якісь заклади, ми всі сиділи, всі просто починали плескати. Всі такі, ура, матч сьогодні з нами. Справді могли з головою влізти в якусь пригоду і потім звідти вибиратися максимально цікавими способами, але вибиралися, ми вибиралися, і це дуже цінні, цікаві спогади. І це дуже цікавий досвід. Дуже багато ми один від одного взяли насправді. Даруся завжди жила фразою «живемо один раз, коли як не зараз». Вона мені постійно цю фразу говорила, і, в принципі, це був, здається, девіз нашої дружби. Тому що в будь-якій ситуації, чи нам щось робити, чи варто робити, чи ні, ми ставили одна одній цю фразу «живемо один раз, коли як не зараз». І ми такі, дійсно, коли як не зараз. Дуже, напевно, сильний зв'язок був в Емільки з Даркою. Даруся весь час придумувала якісь забави. Як лишалися з Емількою, то там весь час були якісь забави, не знаю, якісь квести, розмальовки, складання. Я не бачила, певно, в житті настільки міцного стосунку між старшою сестрою і молодшою. Даруся завжди за Мількою вступалася просто горою. Але потім був, знову ж таки, 3-й етап в житті Ярка і Жеки, коли народилася Міля. І їхня сім'я, як для мене, зі сторони, вона ніби сталася як закінчена конструкція. Там ніби все стало на свої місця. Ніби от саме так і мало бути, так було спроєктовано від самого початку нібито. І вони стали тоді дуже-дуже самодостатніми. Мілька – це просто якесь чудо з чудес. Це, напевно, мала би бути друга Жеця. В 3 роки вона англійською говорила краще, ніж українською. Come here, Grabby. Come here, Grabby. Go away, Cobra. Видно було, що це характер маленької жінки. Тобто там не було таких, знаєте, щоб вона кинулась на руки, чи почала тебе. Ні. Так, трошечки на дистанції, подивилася, оцінила, думаю, напевно, ця жінка може бути, в принципі. І вже потім вона якось так відкривалася. Коли вона приїжджала, то вона була на мені. Вона відразу замикала на мене всі свої уваги, з чого бабця була дуже заздрісна в своє життя. Причому до того, що вже дідусь вже шив суконки для її ляльок. Було. А так то вона мені вічно видумала. Ми на майданчику, вона вилазить. У мене вічно були інші ролі. То я був тим принцем, що мав вилазити. А з тої вежі на майданчику там був такий шнур, вона мені його спускала десятки разів, потім зі мною сварилась, що я неправильно вилажу. То була така модниця, кажу, що бо я закінчувала моделювання, і вона десь відчувала, що я гідно зможу оцінити її дефіле, і вона завжди така приходила, така перебиралася в суконки, показувала моди, крутилася. І вона дуже була чутлива до своїх границь. Її не можна було обнімати, доторкати, підходити заблизько, звертатися до неї без
спеціальних церемоній перед тим, і то не факт, що вам повезе. Але при тому в Мілі було дуже багато ніжності. Міля, вона розквітала в такій 100% дівчачості. Це було все рожеве, це все були ляльки, це все були теплі ведмедики. В неї я нарешті, напевно, мав можливість серед всіх наших дітей спостерігати таку дівчинку в безпечному часі, на безпечному місці. Привіт. Кажи привіт. Тут дивися, тут є такі ведмедики. Такі поли. Я покапала, а я іншого збоку поставила, а воно зразу засохло. Yo ho ho, a pirate come to me. Yo ho ho, pirate come to me. Yo ho ho, yo ho ho. The bells, back at David with my, back at David with my. Дядь, ой, тато, це дуже дуже дякую, що ти запостив туди. Оце дуже класно, і я дуже щаслива, що тепер вона отака. Ага. Це був останній кружечок сюди. Але всіх їх об'єднувало відповідальність. Я не знаю звідки то, але всі вони були, я би сказав, аж надміру відповідальні. І навіть та мала Емілька, яка, в принципі, майже ніколи не була обмежена в там мультиках чи щось таке. Ну, але як треба було робити уроки, то вона відкладала і робила. Ну, Ярина і Дарка були довго разом. Я завжди їм казав, що вони найрідніші одна в одної. І для мене це було, напевно, найважливіше, щоб вони любили одна одну. Було достатньо гарячо. Ми сиділи на балконі. Женя з Емількою пішли гуляти на дитячий майданчик. А я з Даркою говорив, власне, про нові виклики в навчанні. І якихось вибирали ми знов викладачів, якісь предмети, які вона мала вибрати там з тих дисциплін, які вибираються. От. А Ярини, напевно, знов допізно не було, бо вона десь була на якійсь своїй роботі і прийшла десь дуже пізно. Годині 11, напевно. За Дарку, то так як ми говоримо на балконі, Мілька потім прийшла з площадки і почала робити українську мову за своїм столиком в вітальні. А Ярина потім прийшла ввечері. Ну і так як вона весь час робила, так лягала на мене і хвилин 10 лежала.
А самі останні, ну, я пам'ятаю, як я малу взяв з ліжка і заніс в коридор. І там вже були і Ірина, і Дарка. І оце були останні спогади. Під завалами львівського будинку дістали ще одне тіло загиблої жінки. Внаслідок ракетного удару по місту кількість жертв вже зросла до 5 осіб. Загалом нараховують 40 травмованих. Бій на світанні, сонце й дим. Мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра, в юних думках. На цьому відео Ярослав Базилевич. Через російський обстріл він втратив 3 доньок та дружину Євгенію. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачу сни і цілували руки брехні за тихі ночі. Віддали дні, гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, будуть поховані, знайшли спокійні духа Бога, прикладу Твого. скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей. Коли важко, мені хочеться бути самому. І, напевно, я досить часто є на цвинтарі. І, напевно, мені ще треба практично кожен день плакати. Я думаю, що я би мав зберегти пам'ять про них. Russland hat meine ganze Familie getötet. Meine Frau Evgenia und meine 3 Töchter Ярина, Дар'я und Еміль. Я хотів би тими виступами, якими я робив за кордоном із політиками, я хотів би звернути увагу, щоб далі була поміч для України і про неї не забували. І таким чином, власне, допомогти вистояти в тій війні. Я думаю, що це так. Це, не знаю, може це була моє завдання. Я тримаюся через них. Думка про їхню любов і про те, що я
дотепер їх люблю. Думка про те, що я з ними говорю, навіть деколи раджуся. Маю надію, що вони мене чують. І що вони десь недалеко. Якби це був останній твій день, кого б ти пробачив, кого б не брав, з ким розділив би все, що ти мав, і чи жалкував, що батькам збрехав. Якби це був останній твій день, чи мав би багато важливих справ, чи просто лежав би посеред трав, і рідних за руку тримав. Якби це був останній твій день. Якби це був останній твій. Що я скажу, коли почую, що зозуля вже не кує, що я серцем своїм відчую. Якби це був останній ваш день, що би ви зробили? Ну, з найближчими, з сім'єю своєю. Я б сказала, напевно, тим людям, яким я ніколи до цього не говорила, на якісь речі. Я би також з ними про це поговорила. Ну і, напевно, би прожила би в день з відчуттям вдячності. Якщо б я про це знав, я б, напевно, зібрав всіх би близьких і ми б смачно повечеряли сьогодні. З малою провела б свої з ними. Нічого іншого ціннішого я не бачу. Я би зустрілася зі всіма мені важливими людьми і сказала про те, наскільки вони були мені важливі в моєму житті, і як я їх цінувала протягом всього свого життя. Побачилася б з сестрою, поговорила з нею і подякувала їй за все, що вона зробила для мене. Побачилася з хлопцем, подякувала б всім і написала, як я всіх люблю і чому вони мені запам'яталися. Мені би, напевно, якось хотілося сказати всім, наскільки вони для мене цінні. Того, що мені дуже часто здається, що я не говорю людям, типу, цього достатньо. Якщо б я знала, що це мій останній день, то я б, певно, зібралася з усіма друзями і забила б на роботу. Якби наш останній день. Та, напевно, так, як живемо, так би і прожили. Кожен день останній. А якщо б це був твій останній день, що б ти зробив? Ми рідко ставимо собі це запитання, але саме воно нагадує, не треба чекати. Життя відбувається зараз. Любов до близьких, де би вони не були, це те, що залишає сенс навіть у найтемніші часи. Не чекай особливого моменту, щоб жити, бо особливий момент уже є. І він – ця мить.